Привіт! Я нещодавно робив відео про чилі олію, і мені в коментарях написали про сало. Кажуть, що сало без перцю, перець без сала, гроші на вітер. І мені спало на думку, а чому б не зробити чилі шкварки. Сьогодні той день. Я сьогодні роблю чилі шкварки, роблю його зі здиру, це внутрішній жир. Вирішив пройти сьогодні весь шлях від внутрішнього жиру до шкварок, до фіналу, до чилі смальцю, можна так теж сказати. І сьогодні буду готувати знову декілька варіантів перців. Спочатку зроблю базу, витоплю, вже почав топити здир. Потім буду відбирати жир в окрему кастрюльку і там буду наповнювати його ароматом. У мене є чесничок, лучок, є лаврушка, є розмарин і трішечки тім'яну. Після цього буду вже додавати перці в різні окремі ємності. У мене є чилі свіжий з магазину. Зараз продається, можна купити. Червоний гіркий. У мене є гочугару, червоний перець. У мене його багато, тому експериментую з ним. Він дасть дуже яскравий червоний колір. У мене є зелена аджика, яка минулого разу в чилі олії виявилась дуже смачною, тому баночку з зеленою аджикою я вже з'їв. І у мене є ферментоване пюре. Теж цікаво, чи буде ферментоване пюре в чилі шкварках так само смачно, як і в чилі олії. Якщо мені не вистачить десь гостроти, у мене є екстракт з каролінського жницю. А я пішов витоплювати жир. Скоро. Аромати стоять неймовірні. Все майже готово, але єдине, що смалець ще теплий. Доведеться куштувати не фінальну версію, а попередню. Ну, шкварочки вийшли, причудові. Ось такі. І сюди я додавав ще чесничок, цибульку, додавав ще зелену цибульку також, майже все. І зараз буду це все куштувати. Це у мене червоний чилі, був свіжий. Свіженький чилі. Дуже смачно. Принаймні на запах. Такий червоний чилі не дуже гіркий. Він не дуже пече. Але його відчувається, от я заливав гарячим жиром, потрошечки перемішуючи, щоб цей жир почав обробляти перець. Це вийшло не так гаряче, як з чилі з олією, але все ж таки, тобто він, чилі-перець тут не прожарився, це не було як фритюр, це було скоріше як гарячий жир, який опаровує те, що тут є. Мені подобається смак. Ця баночка поїде моїй мамі, тому що вона полюбляє такі всі штуки, експерименти, але не дуже гострі. Зараз спробую я б сюди ще додав солі. От наприкінці я б додав сюди солі. Це вже на смак кожному. Зараз спробую з ферментованим пюре. Шоколадний скорпіон. Відчувається квашений аромат ферментованого пюре. Він дуже добре поєднується з ароматом свиного жиру, чесничку і цибульки.
Оце вже пече добре. І все поєдналось просто неймовірно. Цей варіант чилі олія було трішечки незрозуміло, а цей варіант тут з свиним жиром все поєдналось чудово. Зараз все це спробую. Це експеримент. Якщо мені там, через день, коли воно постоїть, застигне, сподобається продовжувати, то зроблю вже покроковий рецепт того, що мені найбільше сподобалось. Так, а це гочугару. Ну, червоний колір у перцю корейського гочугару, те, як вони імпортованого перцю, те, як вони його висушують, це просто майстерність якась. Це червоний колір. От у нього аромат тієї спеції, такого сушеного, якоїсь сухої гірчинки є. А у свіжого такого нема. Свіжий більше нейтральний. Цей вже дає відповідно до сушених спецій якусь свою ознаку. І тут нема, як тут шкварки перебивають всі інші смаки. Сам перець гочугару не дав сюди якогось свого яскравого елементу, і тому все більше про шкварки, про смалець тут. От сюди я б додав цей огірок, він добре поєднається, бо і підсолонити треба, і трошечки розбавити смак цього жиру. Ну і зелене чилі, зелена аджика. Те, що було заморожене, розморожене. Мені так подобається от цей варіант, коли він зберігається в холодильнику, ти його дістаєш, він розморозився, в нього зберігаються всі ті нотки, які я додавав, цитрусового чесничку, солоного перцю. Дуже класно. І от знову він пахне так трішечки менш яскраво, ніж коли достаєш одразу з холодильнику, але всі нотки зберігаються. З жиром, з олією, з жиром класно, класно. Розкривається саме смак цієї зеленої аджики. Смак неймовірний. Ось ці два варіанти. Мій фаворит, обидва. Це більш така класика, але я взяв до нього чогось. Хочеться огірка. До цих ніяких огірків не хочеться, хочеться просто їсти хліб і ось ці два. Свіжий перець. Він більш нейтральний, у нього є свій додатковий смак, такий легкий. Але теж смачно. Все смачно, але оці два фаворити. Зелена аджика просто розкривається по-особливому, коли її оброблюєш з температурним додатковим. Після розмороження, як то прогрилити, підігріти і разом з цим додатковим жиром. Дуже смачно. Мені дуже подобається. Так, тепер я хотів спробувати мед. Мед з ферментованим пюре настояний. І я хочу його спробувати зі шкварками. Самі шкварки я не солив, коли робив. І от в цих двох варіантів, свіжим і в гочугару, відчувається, що не вистачає чогось солоненького, щоб розбавити такий прісний жир. З ферментованим медом, мені цікаво, як воно поєднається. Я знаю, що воно буде з кислинкою, яка дає ферментація. А от що дасть солодкий смак. Ну-ка.
Це як сало в шоколаді. Зі шкварками все ж таки не підійде. Але дуже добре з крильцями. Крильці гриль дуже, дуже полюбляю. Або замаринувати, або окремо вже готові. Трішечки змазати і дуже смачно. Зі шкварками, мабуть, ні, не достає цього солоного. А якщо я зараз з огірком, то ніби я змушую себе знайти якийсь привід, щоб продати це. Але насправді ні. Просто мені цікаво, чи зможу я за рахунок додаткового огірка отримати щось смачніше. Не вистачало огірка. З огірком, як окремий варіант на столі, дуже непогано. Так, спробувати якийсь експеримент. Але щоб так собі зробити це шкварки з медом, може це ідея. Добре, в мене є невеличка баночка, я зараз це все замішаю, поставлю і потім ще раз спробую, коли вона настоїться. А так, мені дуже сподобались варіанти з зеленою аджикою і з ферментованим пюре, чилі-пюре. Мені сподобався варіант з сушеним перцем, але я б сюди додавав солі. І мені також приємно було куштувати варіант зі свіжим чилі, але я б сюди також додавав солі. Або, якщо розраховувати, що це буде такий варіант, як польський, чеський, коли хліб, смалець і солоний огірок, тоді солі, звичайно, не потрібно. Дякую. Цей експеримент був знову-таки вдалий, але я би наступного разу, мабуть, все ж таки придбав десь шкварки з смальцем і зробив це окремо. Бо пройшло декілька днів і шкварки, чилі-шкварки, стояли в холодильнику, настоялися, і я вже куштував з різними стравами, пригощав інших людей. 2 баночки вже пішли у подарунки. І залишилися в мене шкварки з ферментованим пюре і шкварки з кочугаром. Ну і, звичайно, мед, то я залишив собі. Зараз хочу поділитися декількома думками з приводу, як з ними, з чилі-шкварками, що з ними робити. Може підказати якісь помилки, які зробив, щоб, якщо хочете зробити таке саме, то вже було більш зручніше. По-перше, то баночки з такою горловиною, якщо ставити в холодильник, не дуже зручно потім набирати. І ще один нюанс – це гочугару. Коли воно було гаряче, воно було більш-менш добре перемішано, все, що було більше жиру зверху, а перцю знизу. І коли я поставив в холодильник, воно так і застигло. Тобто все було жир, смалець був зверху, перець знизу, довелося діставати, ставити на водяну баню і потім перемішувати ще раз, поки воно там трішечки розтануло. Ще один нюанс – це ось кришка, горловина невеличка, і це смалець, він добряче застиває в холодильнику, тому складно його звідти діставати, бо він таку має густу консистенцію. І якщо візьмете більшу горловину або щось інше, якийсь посуд, може якусь коробку, то це буде більш зручніше. Смакові якості у такому вигляді, коли воно застигле, не скажу, що мені дуже подобається. А якщо тоненько намазати, якщо великими шматками, то точно ні. Але якщо невеличкими шматочками намазувати на хліб, то це смачно. Це прям. Я, врешті-решт, додав сілі у той варіант без кочугару, бо мені не вистачало сілі. Але можна не додавати, а потім просто присолити зверху. Але якщо вам подобається з солоним огірком, то можна не солити. Я додав сіль, тому що я використовую чилі-шкварки як додаток до страви. Наприклад, ось у мене тут
кашка. І оця кашка, як сама по собі, доволі прісновата. Але якщо розігріти його разом з цими чилі-шкварками, вона одразу отримає такий аромат. Апгрейд. І колір. Тут все проглядається, і шкварочки, і там цибулинка, і перчик. І це. От мені більше подобається, коли воно гаряче. Коли чилі-шкварки або як додаток до якоїсь гарячої страви, якщо так з кашею, бо якщо це буде локшина, рамен, будь-що. Або якщо на ньому приготувати, але тут теж нюанс такий, що треба було шкварки трішечки не досмажити до кінця. І тоді, якщо я б готував картоплю, скажімо, на цьому смальці, з цими шкварками чи шкварками, вони б встигли доготуватись, коли вони готувалися б з картоплею. Я пробував це з картоплею вже готовою і просто так смаженою в печі. Це неймовірно смачно, саме з картопелькою, але і з кашею теж дуже смачно. Ну і на хліб я не скажу, що мені не подобається. Просто незвичний до саме цього смаку смальцю. Але з чилі, як завжди, дуже смачно. Фаворитом цього експерименту стали чилі-шкварки з ферментованим пюре. Вони одразу мають той закислений присмак. І я спробував це додати в бульйон. Це і є дуже смачно. Бульйон з такими чилі-шкварками, він отримує, як то не бульйонний кубик, але щось подібне. Він отримує одразу такий приріст смакових властивостей, які до бульйону з локшиною просто чудово доповнюють один одного. На хліб смачно, зберігається гострота. І що цікаво, помітили ми, коли дегустували, що за рахунок того, що жир у шкварках, в смальці, отой, як пекучість швидше, легше переноситься. Її відчувається все ж також само сильно, але вона простіше переноситься, легше зникає. Тому це ще один плюс. Якщо куштувати ферментоване пюре на гострих перців, чилі-шкварки робити, рекомендую. І, власне, мед з шкварками я ще нікому не пропонував, тільки воно настоювалось. Зараз буду куштувати. Нагадаю, це мед зі шкварками, але і із ферментованим перцем. То я спочатку ферментований перець додавав у мед, настоював це, а потім сюди ж додав чилі-шкварки. Точніше, просто шкварки без чилі. Чилі тут від ферментованого перцю, який настоювався з медом. І мені комбінація ферментованого перцю з медом мені подобається. Я додаю його, якщо є гриль, або просто намазую, або як маринад. З шкварками це експеримент, такий спірний. Не скажу, що це вау, але воно настоялося, воно не викликає неприємних відчуттів. І це як, не знаю, сало в шоколаді я не куштував, але звучить щось схоже. Мабуть, це приємніше, тому що якщо шоколад холодний, сало холодне, жирне, воно, мабуть, так само, як і шоколад в морозиві. Трішки дивно. Але коли воно настоялося,
Це зараз в холодному стані воно більш приємно смакує. Ну, правда, там не так багато жиру, як смальцю, як тут. Там я обирав окремо шварочки. От в такому варіанті це теж щось, що можна поставити в холодильник і здивувати гостів.